Щорічно пожежі в природних екосистемах завдають непоправної шкоди природі та державі. Найбільша кількість таких пожеж, як правило, припадає на весняно-літній період, на вихідні і святкові дні, коли природу відвідує велика кількість людей, саме в ці дні різко зростає кількість пожеж в екосистемах. У 90% випадків причина виникнення пожеж в екосистемах є сама людина, яка часто необережно поводиться з вогнем, не звертаючи увагу на необхідність суворого дотримання правил пожежної безпеки. Пожежі внаслідок спалювання сухої рослинності на полях, городах, відкритих територіях в області і в цілому Україні вже стають свого роду такою національною катастрофою. Початок 2021 року не став винятком, і в зв'язку із підвищенням температури навколишнього природного середовища головним управлінням ДСНС Полтавської області зафіксовано різке зростання пожеж в екосистемах. Тільки за останній тиждень сталося 93 пожежі у екосистемах області, з них 39 тільки за останню добу. Знищено сухої трави та очеретів на відкритій території на площі понад 200 гектарів. Найбільша кількість пожеж у природних екосистемах виникла на територіях Полтавської, Кременчуцької, Лубенської, Гадяцької, Лохвицької та Глобинської громад. Крім того, вчора під час спалювання пожнивних залишків кукурудзи в СМТ Чорнухи в пожежі загинув громадянин 1959 року народження, який саме спалював ці залишки і згорів в цьому вогнищі. Незважаючи на виконання ряду заходів щодо протидії пожежам у природних екосистемах у 2021 році, передбачених рішенням Регіональної комісії з питань ТПТНС Полтавської області від 15.03.2021 року номер 5, стан справ з пожежами в екосистемах не покращився. Тому звертаюся з проханням до керівників громад, міст, селищ, керівників поліції та ДСНС на місцях, працівників Державної екологічної інспекції Центрального округу, усім без винятку лісокористувачам негайно активізувати превентивну роботу щодо попередження та покращення ситуації в області з пожежами в екосистемах. Розробити графіки проведення спільних профілактичних рейдів, під час яких виявляти порушників та притягувати їх до адміністративної відповідальності.